Вітаю вас, шановні колеги! Мене звати Зоя Еманова, я педагог-музикант, працюю з дітьми різних вікових категорій понад 15 років, представляю український колеж імені Василя Сухомлинського. Всім нам відомо, що музика та фізкультура – дуже дружня парочка, адже будь-яка ритмічна музика, будь-яка ритмічна пісня обов'язково викликає у дітей рухливі реакції. І педагогічно грамотне спрямування цих реакцій сприяє кращому засвоєнню музичного матеріалу. Це якщо мова йде про уроки музичного мистецтва. Якщо ж говорити про уроки фізичної культури, то виконання різноманітних фізичних вправ, якщо їх доповнити правильним музичним супроводом, стає дітям у радість, і засвоювати все нові і нові рухи під музику учням і легше, і цікавіше. Такий принцип дружби музики та фізкультури працює і з дорослими. Недарма сучасні фітнес-клуби оснащені потужними аудіосистемами, адже музика, біт та ритм у питаннях руху дійсно рулять. Для більшості людей музика та фізкультура є чимось легким та розважливим. І це цілком нормально з позиції обивателя, хоч і поверхово. Але якщо зазирнути глибше, то питання впливу музики на різні показники розвитку особистості, в тому числі і фізичні, є дуже актуальною, цікавою науковою темою, вивченням якої вже понад 25 років займаються і фізіологи, і психологи, і терапевти. В інтернеті, наприклад, нещодавно з'явились дуже цікаві пабліки з результатами наукових досліджень про позитивний вплив музики на стан людини під час занять спортом. Трішечки напружу вашу увагу деякими науковими даними та іменами. Зачитую. Дві команди вчених з Австралії та Британії під егідою Пітера Террі та Костаса Карагеоргіса, їх портрети ви можете бачити зараз на екрані, визначили психологічні переваги та фізіологічні механізми підвищення ефективності занять спортом саме під музику. Дослідження були сфокусовані на трьох основних перевагах. Це психологічні реакції, фізіологічні показники та результати діяльності. І якщо психологічна складова, як позитивний вплив музики на емоційний стан спортсменів, нікого не здивувала, то той факт, що спортивні заняття під музику забезпечують приріст продуктивності, для багатьох стало дійсно відкриттям. Але це стосується не будь-якої музики. Вчені довели, що саме улюблена та ритмічна музика в темпі від 120 ударів на хвилину і швидше надає переваги для занять спортом. Що ж це за переваги? Перше. Підвищення позитивної емоційної валентності і, як наслідок, зменшення напруженості. Що мається на увазі? Улюблена музика покращує настрій у спортсменів. Правильно підібрані плейлисти викликають позитивні емоції та відчуття щастя. А все це завдяки тому, що прослуховування музики у зв'язку з виконанням фізичних вправ сприяє виробленню в організмі людини дофаміну – гормона радості та задоволення, що значно полегшує заняття спортом і знижує больовий поріг. Друга перевага – покращення фізичної працездатності. Тобто музика підвищує рівень віддачі під час повторювальних ритмічних вправ. Завдяки музиці рухи тіла, синхронізуючись з її темпом і ритмом, краще координуються. Перевага третя – покращення фізіологічної ефективності. Звучання улюблених, бадьорих музичних ритмів сприяє оптимізації процесів використання організмом кисню за рахунок збільшення кровотоку. За ходом виконання тих же вправ, але без музичного супроводу, організм потребує більше кисню. Який висновок? Музика підвищує настрій спортсменів і робить процес виконання фізичних вправ більш приємним. Такий собі легальний допінг, який, до речі, на професійних спортивних змаганнях заборонено використовувати.
На любительському ж рівні – жодних питань. Цікавим є і той факт, що Костас Карагеоргіс, не будучи професійним музикантом, склав окремий плейлист і науково з позиції фізіології довів ефективність його програвання під час спортивних занять. Які пісні увійшли до цього плейлиста, ви зараз можете бачити на екрані. Звичайно, в роботі з молодшими школярами репертуар дещо інакший. І у контексті інтеграції музичного та фізичного розвитку молодших школярів хочу звернути вашу увагу на ті пісні, які можна використовувати в якості музичних руханок. Мережа інтернет надає сьогодні для нас, педагогів, дуже широкий вибір. І головне завдання – не загубитись. На що особисто я звертаю увагу при доборі пісень для музичних руханок в початковій школі? Перше – це рухливий темп. Друге – це чіткий виважений ритм. Третє – це текст пісні, який одразу вказує на зміст рухів, які треба виконати. І четверте – загальний позитивний настрій пісні. Аби не бути галаслівною, ви можете ознайомитися з моїми музичними руханками. В описі під цим відео є посилання. Дякую за увагу. Всім гарного початку нового навчального року і міцного здоров'я!